На календарі 16 жовтня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 9 хвилин. Захід о 18 годині 5 хвилин. Місяць у стрільці, йде п'ята місячна доба. За народним календарем 16 жовтня вшановується пам'ять святого Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениса Позимового або Хлібник. Наші пращури вважали, що перший сніг випадає за 40 днів до зими. І в минулі часи цього дня насправді нерідко йшов перший сніг. А ось якою буде погода 16 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 16 жовтня 2015 року у Миколаєві та області хмарне небо не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 777 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 45%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 2, а в день 10 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 4, а в день – 8-10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні ви будете почувати себе не надто добре, проте до вечора самопочуття нормалізується. Усі ділові питання краще вирішувати у другій половині дня. Тельці. Події сьогодні будуть дуже мало залежати від вашого бажання. Під них чи то пак під події краще підлаштуватися. Не наражайтесь на гнів співробітників. Зустріч з друзями буде гарною ідеєю, як завершити цей день. Близнюки. Сьогодні встигне той, хто здатний не тільки читати, а й писати між рядків, причому бажано без помилок. Рак. Сьогодні найвірнішим вашим союзником буде терпіння. Ряд перешкод, які вам, можливо, хотілося б спробувати форсувати негайно, через деякий час заберуться самі, без жодних зусиль з вашого боку. Лев. Сьогодні ви будете невиправдано емоційні. Доведеться стримувати себе, щоб не спровокувати нікому непотрібний конфлікт. Діва. Сьогоднішній день – день відпочинку. Будь-яка діяльність чи робота не буде стосуватися вас. Терези. Сьогодні ви не зможете розвернутися на повну катушку. Вам весь час буде щось заважати. Якщо ви зацікавлені в ефективній роботі, то сьогоднішній день не найкращий для цього. Скорпіон. Зірки рекомендують направити свою шалену енергію на те, щоб зробити щось корисне для когось іншого. Стрілець. Сьогодні ви будете ставитись до людей так, як вони цього заслуговують. Кожне легке слово на свою адресу ви будете сприймати відповідно. Проте і ви не забувайте, що ввічливість ніхто не відміняв. Козиріг. Будьте готові до великих змін. Зірки рекомендують остерігатися сварок з оточуючими. Водолій. Сьогодні ви можете опинитися в ролі уважного слухача. Друзям та близьким дуже потрібні ваші поради. Риби. Сьогоднішній день краще присвятити відпочинку або заняттям, які не вимагають розумової активності. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!